У вас є ВІЛ-інфекція і ви хочете захистити дитину від ВІЛ? Жінка, яка живе з ВІЛ, може народити здорову дитину, якщо приймає лікування. Що треба зробити жінці, яка живе з ВІЛ і планує завагітніти? Регулярно приймайте антиретровірусну терапію. Проходьте обстеження на вірусне навантаження ВІЛ задля переконання, що лікування ефективне. Протягом першого місяця життя дитини використовуйте препарати для профілактики інфікування. Хочете дізнатися більше? Тоді заходьте на сайт phc.org.ua. І пам'ятайте, що профілактика – найкращі ліки.